Вітаю! Ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Відсьогодні у Тернополі до Дня Збройних сил України стартує тиждень військового кіно, розповів представник Державної служби з питань ветеранів та учасників АТО Микола Казюк. За його словами, у Палаці кіно безкоштовно показуватимуть документальні фільми про війну. Ви бачите кадри із них. Це стрічки «Висота 307,5», «Перехрестя балу», «Одесити на Донбасі», «На схід», «Вибір», «Заміновані вірністю» та «Луганський форпост». Сьогодні, 29 числа, буде показ фільму «Висота 307,5». Хочу звернути на нього окрему увагу, тому що це фільм про Дебальцевський котел, і в ньому є кадри про проходження військової служби та смерть трьох хлопців з Тернопільщини. Тому я впевнений, що будуть батьки, якщо вдасться їх привезти. Я запрошую всіх, як мінімум, подивитись, що відбувалося насправді в Дебальцевському котлі, і, по-друге, віддати шану цим батькам, в яких сталося таке велике горе. Наступні фільми будуть... Це буде «Дорога на схід», «Луганський форпост», «Перехрестя Балу» та інші. Вони всі є документальними, вони всі про війну на сході нашої держави, про різні ситуації, які відбувалися, різні періоди часу, в яких брали участь дуже багато хлопців з Тернопільщини, з різних військових частин. Я запрошую всіх, як молодих, так і старших, прийти на перегляди цих фільмів, тому що у нас дуже велика проблема зараз з тим, що багато людей вже втомилися від війни, і в основному це люди, які не мають жодного враження про війну, тому обов'язково їм треба прийти подивитися. Показуватимуть військове кіно щодня о 16 годині до 6 грудня. О 14:30 нагороджуватимуть переможців відкритого чемпіонату Тернополя зі спортивної гімнастики серед дівчат. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2, він розпочався учора, участь у ньому беруть команди з Червонограда, Львова, Хмельницького, Одеси. Про це повідомила головний суддя цих змагань Ірина Гейна. Загалом це 72 спортсмени 2012 року народження і старші. Серед них 35 тернополян. Як змагалися у перший день чемпіонату, дивіться далі. Відкрили чемпіонат о 14-й годині. Першого дня змагається 9 команд у багатоборстві. Виконують почергово гімнастичні вправи на 4 приладах – брусі, колоді, вільні вправи і опорний стрибок. Сьогодні працюють діти від 3-го дорослого до майстрів спорту. Вони роблять програму, яка затверджена Міжнародною федерацією гімнастики ФІШ і Федерацією гімнастики України. Перша вправа на брусі. Її виконує 9-річна Каріна Комаренець. Вона виконала вправу на 10,3 балів з 14. Для мене було складно, але я зробила невідмінно. 8-річна Аліна Середа з Одеси каже, що гімнастикою займається 2 роки. Для неї це друге змагання. Дівчина виконує вільну вправу. За це вона отримала 11,5 балів. Я робила ранат-фляк і переворот на 1 на 2. Для мене було важче робити під музику. Я дуже уважно слухала музику і попадала. Це опорний стрибок. Кожний учасник має 2 спроби по 1 стрибку, каже суддя змагань Ніна Струкова. Кожен стрибок має вже свою певну базову оцінку. І ми оцінюємо фазу польоту до коня, на коні, після коня та приземлення. За це йдуть збавки. Один суддя оцінює збавки, другий вираховує базу. Тоді база додається до збавок, збавки рахуються з 10 балів, і ми отримуємо оцінку. Вправу на колоді виконують також на оцінку. Кожний учасник має виконати 6-8 елементів. 8-річна Вероніка Чорна отримує за цю вправу 11,3 бала. Найскладніше мені було робити сальто, бо я не завжди в мене воно виходить від перешку робити. Змагання сьогодні тривали до 17-ї години, завтра розпочнуться о 9-й. Завтра змагаються 2-й дорослий, 1-й дорослий, кандидати і майстри спорту. 3-й розряд у нас виступає один день.
виконують ті саму програму на всіх приладах гімнастичного багатоборства. Тобто це опорний стрибок, бруси, колода і вільні вправи. По сумі балі двох днів будуть нагороджуватись діти. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. 7 команд візьмуть участь у чоловічому волейбольному турнірі пам'яті Віктора Гурніка, який сьогодні розпочнеться у Тернополі. Про це новинам розповів керівник фізвиховання Тернопільського технічного коледжу Тарас Когут. За його словами, змагання стартують о 12-й, триватимуть 2 дні на двох локаціях – у коледжі та у 28-й школі. Будуть 7 команд. Наша команда, буде команда з Луцька педінституту, буде команда з Бродів педучилища, наша ДЮСШ Тернопільська буде, Кременецький лісоколедж буде і медична академія наша. Сьогодні планується зробити групові ігри, а в суботу вже будуть стикові ігри за перші-треті місця. Віктор Гурняк, пам'яті якого втретє відбувається цей турнір, був журналістом, фотокореспондентом, членом Пласту, брав участь у Революції Гідності. Влітку 2014 року добровільно вступив до 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». 19 жовтня цього ж року загинув під час мінометного обстрілу при спробі вивезти на машині поранених товаришів з поля бою. Це сталося поблизу села Сміле Луганської області. Так як він мій студент, я його дуже добре знаю, знаю його як людину. І в нас виникла така ідея, на нашій кафедрі виникла ідея такий турнір зорганізувати, щоб діти бачили, студенти наші бачили, і щоб вони вчилися трошки, що не тільки життя те, що тут в коледжі, але життя ще також і за межами коледжу, і воно буває таке, не таке, як ми собі це хочемо уявити. У мене все. Такими були новини файного ранку. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.